Севастополі сьогодні готуються знищити авіабомбу. Чотири дні тому в кримському селі Фруктове місцеві жителі знайшли небезпечний предмет часів Великої Вітчизняної війни. Як згодом з'ясувалося, це радянська фугасна авіаційна бомба ФАБ-250. Її призначення – знищення живої сили противника. Вага знахідки – 227 кілограмів. Тут понад 120 кілограмів вибухової речовини. Якби знахідка вибухнула, її уламки розлетілися на 1200 метрів. Приблизно за 200 метрів від бомби розташована лінія електропередач, за 1,5 кілометра від неї – житла. Тож піротехніки вирішили транспортувати фугасну авіабомбу на полігон неподалік Севастополя, де її знищать. Дорогою небезпечну знахідку супроводжуватимуть інспектори.